Мене звати Владислав Анатолійович Гриневич. Я 1959 року народження. Я народився в місті Києві. Я киянин вже в четвертому поколінні. Мої предки приїхали в Київ ще до революції. І, власне кажучи, я багато дізнався від моїх родичів, які становили різні страти, різні національні групи киян. Серед них були і українці, поляки, росіяни і інші. Бо Київ був багатонаціональним містом, і, власне кажучи, і євреї були нашими не родичами, а євреї були нашими сусідами, і багато-багато серед них я також з дитинства бачив. Вони розмовляли ще тоді, коли я був маленький, мовою ідиш, бабусі моїх друзів. Тому, власне кажучи, для мене вся ця багатонаціональна київська історія, вона, власне кажучи, з моїми генами, з моїм народженням в мене всмокталася, скажімо так. Я істориком став в 1988 році, коли я поступив в Київський державний університет на факультет історії. І після третього курсу треба було за радянських часів, треба було, власне, визначитися з основним місцем роботи. І я таким місцем роботи обрав музей Великої Вітчизняної війни, де я працював спочатку лектором, а потім науковим і старшим науковим співробітником у відділі дослідження міжвоєнного періоду, так він тоді звався. Тобто я досліджував історію Другої світової війни ще до того, тобто на її початковому етапі, до того, як німці напали на Радянський Союз. Власне, тоді я вже багато дуже дізнався про історію євреїв, там окремий зал був в окупації, і фактично я пропрацював 3 роки в цьому музеї, аж поки я не закінчив університет і почав шукати місце роботи вже за фахом, бо я хотів бути не лектором, екскурсоводом в цьому музеї, я хотів бути науковим співробітником.